Привіт, я Василь Чубаклець. Це відеокурс «Англійська для початківців». Це наш п'ятий урок. І в цьому уроці ми навчимося питати «звідки ви?» і вивчимо дієслово «to be». Ми вже знайомі із цією фразою і трошки знайомі з дієсловом, але у цьому уроці ми сконцентруємося трошки детальніше на них. Отже, вчимо слова та фрази. Are you Mr. Коваль? Ви пан Коваль? That's correct. Це вірно. I'm from Рівно. Я з Рівно. And who are you? А хто ти? Працюємо з діалогом. Оля Булка знайомиться з учителем у своїй новій школі. Hello, are you Mr. Бородинський? Вітаю. Ви пан Бородинський? Yes, that's correct. Так, це вірно. I'm the English teacher. Я вчитель англійської. And who are you? А хто ти? I'm Оля, the new pupil. Я Оля, нова учениця. Welcome to our school, Оля. Вітаю у нашій школі, Оля. Where are you from? Ти звідки? Звідки ти? I'm from Рівно. Я з Рівно. It's 9 o'clock. The class begins. See you soon, Оля. Зараз 9 година. Чи 9 година. Урок починається. Побачимося, Оля. Bye, see you soon. Па-па, чи бувайте, побачимося. Давайте тепер подивимося на дієслово to be. Ми вже знаємо особисті займенники, то відповідно ми давайте тепер роздивимося консолідовано на те, як їх треба змінювати відповідно до займенника. Це дієслово to be. To be означає бути. I am – я є. You are – ти є або ви є. He is – він є. She is – вона є. We are – ми є. They are – вони є. Попрацюємо з реченнями. I'm from Рівно. Я з Рівно. You are from Житомир. Ти з Житомира. Are you from Вінниця? Ти з Вінниці? He is from Львів. Він зі Львова. Are they from Луцьк? Вони з Луцька? We are from Івано-Франківськ. Ми з Івано-Франківська. Отже, давайте трошки обговоримо порядок слів у реченнях. У нас є стверджувальне речення. I'm from Рівно. Спочатку у нас йде наш об'єкт, в даному випадку це у нас особистий займенник I, потім йде дієслово у відповідному відмінку, як ви бачите, в даному випадку am, I am, і далі йде інша частина речення, I'm from Рівно. Для того, щоб поставити питання, нам треба наше дієслово поставити на перше місце. І буде am I from Рівно, я з Рівно. І, відповідно, так само, от, наприклад, у цьому прикладі, are you from Вінниця? Це питання, як ви бачите, тут дієслово на першому місці. От, якщо, щоб зробити з нього стверджувальне речення, треба поставити вперед наш займенник you. Або, якщо це буде якесь інше речення, підмет наш об'єкт на перше місце. Тобто, стверджувальна буде форма you are from Вінниця. От, ну і, як завжди, я раджу потренуватися з написанням. Не зайвим буде ввести фрази та слова з цього уроку до Google Translator. Це одночасно буде і тренуванням написання, і це, відповідно, вам дасть змогу послухати, як ці фрази вимовляють native speakers. От, це точно не буде зайвим. А на цьому наш п'ятий урок добігає кінця. Дуже дякую вам за увагу. У нашому наступному уроці ми продовжимо вивчати англійську мову.